И сколько ж... Ну, не поминайте лихом. Да, я дала рубль Богу. Теперь в живых, когда веселых молодых. Окрім того, що я заслужена артистка, я ще полковник. Я полковник українського нашого козацтва, Міжнародна академія козацтва. І у мене є ордени. Відповідно до рішення експертної ради з питань нагородження та ради засновників Народної козацької нагороди ордена Івана Сірка номер 9 від 8 серпня 2013 року за особистий внесок і розбудову козацької державності, зріст патріотизму, самовідданості, служінні батьківщині і народу, благословення та подальшу працю на славу Святої Православної Церкви нагороджується полковник козацтва Хижна Олена Борисівна. Там були козаки українські, і вони кажуть: Оленка, а ти справжня українська козачка. А чи не бажаєш ти вступити до нашої Міжнародної академії козацтва? Я кажу: ну я не знаю, а чи я достойна? Звичайно, достойна. Ти нам допомагаєш, ти з нами виступаєш. Ти ніколи не кажеш, а скільки це буде коштувати. Ти наша берегиня. І вони мене назвали берегиня. Так я стала полковником козацьким. Жінка-полковник. Тепер мій чоловік під полковником. Я, знаєте, як людина творча, дуже люблю вишивати, як справжня українка. Вишиваю я хрестиком, вмію гладдю, але більше я люблю хрестиком вишивати. Що це? А пліжа ція? Це ти зробила? Я? Ти таке зробила? Господи, я подумав, ти музей пограбувала, а це ти зробила. Ні, це я. Ой, молодчинка. Ну, послухай, послухай. Ти можеш мені це пояснити? А що саме? Ну? А, що в нас на цьому... Ага, зображу. Ну, звичайно. Ну, десь так. У лісі синьому червоний зайчик. Який зайчик? Це в тебе що, вже білочка? Слухай уважно сюди. Ось ці... Ось ці сині вертикалі ділять 5 років нашого життя, подружнього життя, на роки. А жовті – на місяці. Червона горизонталь, що перетинає жовті вертикалі, показує, скільки разів на тиждень ми мали шлюбні стосунки. Господи, ви ж будь ласка, уважно. Ну, потім про це. Слухай, що потім? Потім – це твоє улюблене слово, може мені треба зараз? Що тут? Так, все. Якщо ти не заперечуєш, мені б хотілося продовжити. Ні, ну, продовжуй. Ось подивись, будь ласка, уважно, що сиди. Скільки разів на початку нашого подружнього життя червона горизонталь перетинає жовті вертикалі? 14 разів на тиждень. 15. 14. З половиною. Ну, нехай. Як поступово кількість наших стосунків зменшувалася і зменшилася до 18 разів на місяць. А потім вже, ти бачиш, червона і жовта лінія жодного разу не перетинається. Yeah. А так, останні ми з тобою були близькі 23 липня, в день весілля твоєї сестри. А, так я ж тоді. А після цього вже все. Моя люба Лена, ми знаємо один одного дуже багато років, але все одно в мене таке враження, що я тебе, здається, і знаю, і не знаю зовсім. Бо ти людина настільки незаспокійлива, людина, яка постійно шукає щось нове, настільки весела, настільки радісна, настільки непередбачувана, що я просто, я інколи дивуюсь, звідки ти береш сили все це робити. Знаєте, головне в житті – це не зупинятися. Життя – це постійний рух. А ти завжди, от
знаходиш якісь нові риси, нові бажання, нові мрії, і в тебе виходить, що вони здійсняться. І я тобі і наперед бажаю, щоб все, що ти хочеш, щоб воно здійснилося. І головне, щоб знову з'являлись якісь нові мрії, нові бажання. І вони теж обов'язково. Леночка, я тебе дуже люблю. Хто перший почне? Кинемо шар. Якщо можна, почнемо з мене. Добре. Ну, так, я не хочу принижувати шість фах. От політик. Я. Політик. Бред. Служить виборцям. Народу. Політик. Єпископ. Дбає про духовність пастви. Тореодор, він... Я дарую тебе. Воїн-актор. О, нехай. Як клоунеса я роблю найшляхетнішу і найблагороднішу справу. Смішу людей. Я понимаю, что вот мне с ней очень комфортно. Ну не только в жизни, не только на сцене. Потому что она человек, который, ну, она фееричная. Она вот в плане, вот, если брать про сцену, то это просто, ну, фантастика. Потому что вот более положительного и восприимчивого актера, партнера, очень сложно найти. Поэтому вот Лена вот именно обладает этими качествами, потому что была куча всевозможных ситуаций там и во время спектакля, и в репетиционном процессе очень легко, и очень, ну, как бы, ну, вот легко. Вот легкость – это вот именно то слово, которое характеризует Лену. Ну и в жизни Лена тоже настолько, ну, нельзя быть таким положительным, как она, наверное. Но, тем не менее, вот именно это все относится именно к ней. Те, що вона в правкомі, дуже це багато значить. Вона підтримує колектив, вона відстоює права, до неї звертаються з різними проханнями, які вона вирішує, я гадаю. Це її характеризує як і людину. Є у мене ікони. Я думаю, що вони намолені, тому що коли моя донечка лежала і над нею висіли ті ікони, то ми завжди просили Бога, щоб він давав і здоров'ячка, і щастя, і добро, і любов. Моє майбутнє – це моя маленька донечка. Вона дуже творча людина, звичайно, вона виросла в творчій сім'ї, вона не може бути іншою. Грає у дорослій виставі, до речі, в театрі КХАТ, і співає вона дуже добре. Ми колись записували пісню для Палацу України «Мелодія двох сердець». Всі кажуть, що життя дуже коротке. Але все ж таки, якщо я згадаю всі ті ролі, які я грала, всі ті життя, які я прожила в собі і через себе їх протягла, то моє життя дуже довге. І можу сказати тільки одне. Поки б'ється моє серце, поки моя душа відчуває от ту палітру почуттів, я буду намагатися віддавати її людям. Прилітаючі птиці, спектакль, що родився і погас, міняє города, стирає ліца, накатують нові года, а прошлое буває лише присниться. Но лет не повторится никогда, и встретятся не года нам не завтра. Любовь и счастье, радостные лица, и я иду по жизни без антракта. У жизни не бывает репетиций.